Моя студія працює в цьому приміщенні вже 4 роки. Але до того я ще мав в себе вдома студію, таку маленьку підвальчику, ну, вона була в 3 рази менше, ніж ця. І створив її для того, щоб займатися музикою. Дома це почалося з того, що ми, граючи в панпупці, я вирішили записати перший альбом наш. І я почав скуповувати деякі обладнання, для того, ну, мінімально купив монітори. Там десь ми позичили мікрофонів, звукову карту, позичили були пульт і пробували записатися. Я вже ніби на тих моніторах почав працювати. І в мене почало щось виходити, получатися, люди почали до мене звертатися. І якось це моє хобі перетворилося вже в мій заробіток, і я тепер вже так розрісся до такої найбільшої студії Івано-Франківську. Тобто я ж все одно займаюся музикою далі. Просто це трошки інший вид музики, ну це все одно було якби моє більше пристрасть, ніж там грати на бас-гітарі. Тут різні сторони медалі. Ніби тут, да, будучи звукорежисером, мало хто знає, що там робить, який внесок робить звукорежисер, там який запис там або цей. Більше там знають, о, це гітарист, це басіст, це барабанщик, а там якщо вже дійсно поганий звук, то вже тоді всі валять на звукорежисера, що там є звукорежисер, значить це поганий звук. Якщо хороший звук, то ніколи ніхто не скаже, о, крутий звукорежисер, треба... Всі скажуть, о, крута група, крутий там барабанщик, круто гітару записав. Ну, насправді завжди є щось таке, що найбільше виходить найкраще. Завжди є щось таке, що... Але це, я не знаю, в мене кожних там, кожних півроку щось нове. Деколи кожен місяць щось нове, що я зробив, такий, ах, це найкраща моя робота. Постійно росту, постійно розвиваюсь, постійно якось, не знаю, вдосконалююся, і постійно мені здається, що краще і краще. Ну, воно не то, що здається, воно так і є. Слухаєш свої попередні роботи, якими гордився, то вже не так гордишся, як тепер. Я навіть не знаю, в чому секрет успіху. Ну, якщо б я збоку дивився на різних, на себе і на інших, ну, мабуть, можна сказати так. Багато хто в нас в франківську студії є, які поставили мікрофон, комп'ютер, пара моніторів там за $1000 і вже називають себе студією. Але це ж, ну, це так, це можна назвати це project студію. Ти там не запишеш гітару, барабани, там цілим гуртом не станеш, не зіграєш. Тобто тому до мене йдуть, бо я надаю такі послуги, які в франківську ніхто не надає. Ну, я би називав себе не звукорежисером, а звукоінженером. Звукорежисер — це все ж таки та людина, яка режисує вже по ходу там, на концерті, на виставі. Оце звукорежисер. Звукоінженер — він будує від початку, формує звук до кінця. І як можна характеризувати цю роботу? Ну, це та робота, яка робить ніби з нездалого музиканта як зірку. І щоб... Так, що, ну, так ти маєш в кінці результаті звучиш так, що ти не відрізниш просто якогось лузера від реального професіонала. Це може навіть зараз є таким трошки мінусом з розвитком комп'ютерних технологій, бо всі, наприклад, всі навіть такі дуже погано граючі музиканти, всі стали гарно звучати і круто звучати, рівно. Професійно, можна будь-що, можна будь-яку криву ноту поставити на місце, і воно буде непомітно.